І сьогодні день української писемності та мови. Вся країна традиційно писала радіодиктант національної єдності. Цього року його урочиста частина проходила в бібліотеці імені Вернадського. Читала диктант акторка Римма Зюбіна. Текст створив письменник і видавець Іван Малкович. Писали диктант традиційно і в університеті Тараса Шевченка. Також усі мовні заходи в закладі присвятили видатному мовознавцю та педагогу професору Олександру Даниловичу Пономаріву. Провели онлайн-марафон його пам'яті, згадували професора студенти та колеги, влаштували навіть тест на знання мови. Олександр Пономарів був доктором філологічних наук, видатним мовознавцем і публіцистом. Усе своє життя присвятив розвитку та захисту української мови. Пономарів – автор понад 250 наукових праць. Цьогоріч професора не стало, тож присвята Дня мови саме йому. Це знак заслуженої шани.